Ужгородка Вікторія живе на останньому поверсі п'ятоповерхового будинку. Розповідає, часто доводиться сидіти без води, а коли вона є, то тиск подачі слабкий. Підвищення постійно тривають, а води і якості ніякої. Завжди постійно треба підстраюватися під цю воду, під ці умови. При тому всьому, що зараз ми дорого оплачуємо, для того, щоб набрати мені каструлю води, мені зараз треба тут 10 хвилин стояти і чекати, щоб її нагріти. Плюс ще цієї каструлі мало, треба ще одну нагрівати, щоб дитину помити. Гріти буду на газі, це плюс додатково ще великі розходи на газ. За словами головного інженера Ужгородського водоканалу Михайла Брежнєва, слабка подача води у багатоповерхівках відбувається через застарілі стояки та встановлення насосів у квартирах. ЖЕК, управляючі компанії. ЖЕК або ОСББ повинні займатися заміною застарілих труб, встановлення насосів протизаконно у багатоповерхових будинках. Усе це призводить до збою. Протизаконно. Вся система приводить до збою. Якщо новий проект тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення затвердять, то кубометр води в Ужгороді коштуватиме 34 гривні. Зараз вартість складає 26 гривень 80 копійок. Про це сказала заступниця директора з фінансово-економічних питань Ужгородського водоканалу Олена Соловей. Основні причини – перше – це процедура, за якою ми повинні реагувати та подавати розрахунки. Друге – це подорожчання електрики, матеріальних ресурсів, паливно-мастильних матеріалів та послуг сторонніх організацій. Основний відсоток підвищення йде за рахунок підвищення заробітної плати. Нам залишили зарплату на рівні 2018 року. Нам її не перерахували. Там перерахувалися лише окремі статті – податки, електрика. За словами Олени Соловей, нові тарифи на водопостачання та водовідведення у разі їх прийняття почнуть діяти з 2020 року. Востаннє тариф на воду підвищували у лютому 2019 року.